На Інгульському мосту попереджувальна табличка. 12:00. Патрульна поліція перекрила рух транспорту з обох боків. О 12:03 одночасно почали розведення пішохідного, понтонного та Інгульського мостів. Перше подивитися, як розводять мости, прийшла сім'я Ліпницьких. Коли відкривався міст, мені не було страшно. Це було прикольно. Сьогодні ми з мамою спеціально прийшли подивитися, як розводять міст. Я вперше таке бачу. Так як я захоплююся підводним світом, мені дуже цікаво подивитися на військові кораблі, які будуть проходити. О 12:30 до акваторії почали заходити військові кораблі Військово-морських сил України. Попереду – Переяслав, слідом за ним – де Сокаль. Судна успішно пройшли всі три мости. Отработали всі механізми отлично. Відпрацювали всі механізми на відмінно. Ніяких нарікань не було. Встигли розвести в зазначений час, навіть із запасом. Варварівський розводили горизонтально на 90 градусів. Його інакше не можна. Інгульський підіймали повністю на 72 метра. Розведення мостів тривало з 12:00 до 12:40, а вже о 12:44 відновили рух транспорту. Для зменшення трафіку на час розведення мостів був забезпечений проїзд через Миколаївський суднобудівний завод. Нагадаємо, 17 серпня в Миколаєві розводили мости. З акваторії Миколаївського суднобудівного заводу вийшов ракетний катер «Прилуки». Ніна Булах, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.